придбання житла люди збирають кошти десятиліттями, іноді беруть у борг або в кредит, аби мати власну оселю. Але купівля-продаж нерухомого майна не завжди проходить без проблем. Часто ми не беремо до уваги той факт, що в наш час вдосталь квартирних аферистів і нехтуємо простими правилами. І в результаті втрачаємо кошти, час та здоров'я. Адже заплатити ще не означає купити. Як убезпечити себе від ймовірних ризиків – дивіться далі. Свій 63-й день народження Надія Шишигіна зустрічає, як то кажуть, на валізах. Минулого року жінка придбала у селі Таборівка Вознесенського району невеличкий будиночок. Розповідає, мала на руках лише 50 тисяч гривень, отже вибирати не доводилось. У Дорошовці я знайшла за 55, там не вистачає. Тут я отримую газету, у газеті ціна, хата ця продається за 50 тисяч. І я сюди. Уже було, мені не було куди рибатися. Жінка приїхала, подивилась майбутнє житло, воно їй сподобалось, отже вирішила брати. Тим пак, що земельна ділянка біля будинку майже 50 соток. А що за 50 тисяч придбає собі клопіт та витратить купу нервів, і не підозрювала. Тут все кругом було застеляно, за навісками завішено. Нічого ніде не придереться. Ну, з'їдемося коли, щоб тобі ж деньги дати, а ти щоб мене приписала. Я буду післязавтра і за землю ще тут рішу вопрос. Бо у мене за землю треба підписати і забрати документи. Хорошо. Приїжджаємо ми в сільську раду, беруть у мене паспорт, пишуть документи, ті оформляють, приписують. Але в селі, як то часто буває, воліють замість офіційних паперів, завірених нотаріусом, вирішити питання менш витратно. І замість оформлення договору купівлі-продажу віддають перевагу звичайній розписці. Ми поїхали до нотаріуса, щоб нотаріус посвідчував, що я їй даю 50 тисяч. Нотаріус сказав, ні, ідіть шукайте своїх знайомих, кого-небудь і робіть ці документи, якщо що не так, по суду вони підуть. Ну, я беру свого знайомого, вона свою знайому. Ну і ми сіли в машину, вона написала мені розписку, все, я їй даю ці гроші. А власниця будинку Наталія Ломака передала Надії Іванівні оригінал свідоцтва про право на спадщину і технічний паспорт на будинок. Та пообіцяла якнайшвидше підготувати інші документи, аби юридично оформити на пенсіонерку право власності на будинок і земельну ділянку. Минув рік, а пенсіонерка й досі живе у чужій хаті, за яку віддала усі свої заощадження. Вона мені сказала, я приїду. Привезу документи на цю осадьбу, приїду і ми зразу підемо робити документи. І все, як уїхала і уїхала. І більше вона тут не з'явилася. І на хату, щоб вона на мене зробила, і на землю, щоб привезла ці документи. Вона як уїхала, тому що вона знала, вона їх не робила, бо земля сільської ради. От і все. Ні приватизації, ні кадастрового номера, нічого немає. Як вона його зробить? І вона тут не приписана. Потім вже останню смс-ку їй написала, роби на мене дарствіну, я заплатю проценти. Ні, не відповідає нічого. Після переїзду пенсіонерка дізналася, що в будинку прописана інша людина, зведений брат власниці. Жінка майже рік оббиває пороги кабінетів чиновників та юристів. Шукає допомоги, аби офіційно оформити будинок чи хоча б повернути свої гроші. Але поки що виходу із ситуації не бачить. Сказали мені, що треба шукати чужу тітю, і я, що платила на чужу тітю документи, гроші, а та тітя хай мені робить документи. Ну, я подумала, що це щось таке непонятне. Нотаріус Кирило Нехимчук зазначає, розписка, якою іноді підтверджують факт купівлі-продажу житла, не має ніякої юридичної сили для визнання права власності. У нього не виникає права власності, розуміється, на цей дом ніякого. Более того, это даже хуже, чем покупка машины по доверенности, потому что, имея на руках расписку, он не может дальше этот дом переоформить ни на себя, ни на любое другое лицо, потому что у него нет полномочий. Сама по себе расписка подтверждает только факт передачи денег, больше ничего. Она не является документом на дом, она не является доверенностью, позволяющей этот дом переоформить. Это просто подтверждение того, что один человек передал другому человеку деньги. Все. Больше расписка ничего не значит. У таких випадках людина не має юридичних повноважень від імені продавця готувати документи та оформлювати угоду. Один із варіантів, зазначає нотаріус, знайти продавця і нотаріально оформити довіреність на підготовку документів для продажу будинку. Теоретично можна з цією розпискою спробувати піти в суд, Но с момента принятия нового Гражданского кодекса, то есть с 2004 года, у нас в принципе не предусмотрена простая письменная форма для договоров купли-продажи недвижимости, поэтому идти с распиской о купле-продаже дома в суд на 99% бесполезно. Суд откажет в удовлетворении иска. У такій ситуації повернути кошти можна спробувати у судовому порядку, якщо розписка оформлена належним чином. Деньги передавались в присутствии двух свидетелей, которые своими подписями подтвердили, что они присутствовали при передаче денег, и указали свои анкетные данные, и придут в суд и подтвердят своими словами факт передачи денег, то да, эта расписка будет признана судом документом, подтверждающим наличие долга. Можно обратиться в суд именно о взыскании долга по этой расписке. Але і тут є свої підводні течії. Наприклад, у розписці краще зазначити, що гроші ви передаєте в борг, а не як аванс чи завдаток за нерухомість. Щоб убезпечити себе і не потрапити у неприємну ситуацію, експерти радять оформлювати договір купівлі-продажу нерухомого майна. Нотаріус перевіряє відповідні документи на майно, документи продавця, покупця, витребовує згоди подружжя, якщо це необхідно. Також перевіряє, чи зареєстровані у відчужуваному житлі якісь особи. Якщо це зареєстровані діти, обов'язково витребовується згода органів опіки та піклування. Також нотаріус перевіряє обмеження, обтяження, що встановлені на майно, на особу продавця. І після нотаріального посвідчення договору купівлі-продажу нерухомого майна вже реєструє право власності за новим набувачем, за покупцем у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Тобто після нотаріального посвідчення договору покупець стає законним власником нерухомого майна. В нього вже будуть всі документи, що підтверджують це право власності. Це договір купівлі-продажу нерухомого майна, а також витяг з Державного реєстру речових прав про реєстрацію права власності. Юристи наголошують, іноді люди, сподіваючись зекономити 1000 гривень, втрачають десятки тисяч. Наприклад, письмово складають між собою договори авансу чи завдатку, які не мають юридичної сили. Це не є підтвердженням наміру сторін укласти у майбутньому договір купівлі-продажу. Можливо, ці документи хоча б зможуть далі у суді, якщо вже буде така справа, підтвердити, що одна сторона отримала від іншої сторони грошові кошти у такій-то сумі. Але це не буде підтвердженням наміру сторін укласти договір купівлі-продажу. Як це зробити законно, якщо влаштовує житло і ціна, але у сторін немає змоги саме зараз укласти угоду купівлі-продажу? Найчастіше до безпосереднього продажу житла укладається попередній договір. Мета попереднього договору – це зафіксувати наміри обох сторін, одного продати за таку-то ціну, іншого купити. Саме ось ці наміри і лягають в основу укладення попереднього договору. У цьому договорі сторони вже можуть вказувати, по-перше, такі умови. Коли, у який строк буде укладатися основний договір купівлі-продажу. Наприклад, сторони порахували, покупцеві потрібно 3 місяці для отримання або збирання грошових коштів, продавцеві потрібно десь цей же час для того, щоб зібрати всі належні документи з нього для договору купівлі-продажу. Ціна договору купівлі-продажу. Сторони домовилися, що буде, наприклад, придбаватися квартира за 100 тисяч, 200 тисяч гривень. Записали це у попередньому договорі. Надалі можна зазначити, ця ціна буде змінюватися за домовленістю сторін, чи вона перегляду не підлягає. І тоді вже основний договір купівлі-продажу буде укладатися саме за цією ціною. У договорі можна прописати усі нюанси, наприклад, права та обов'язки сторін. Право покупця вже користуватися цим нерухомим майном, проводити там ремонти, тоді буде застосовуватися ще й положення про договір оренди. Обов'язок продавця, наприклад, зняти, скасувати оголошення про продаж, обов'язок не надавати більше оголошення про продаж, не передавати в іпотеку, заставу, іншим чином не обтяжувати нерухоме майно. Також обов'язок продавця виписати всіх зареєстрованих осіб у житлі, що у майбутньому буде відчужуватися. У попередньому договорі можна прописати навіть штрафні санкції за порушення однією із сторін умов договору. За чинним законодавством, при посвідченні попереднього договору нотаріус повинен перевірити лише паспорт та ідентифікаційний номер сторін. Але щоб убезпечити себе у майбутньому, краще одразу перевірити всі документи, аби у подальшому без проблем укласти договір купівлі-продажу. Це документи, що підтверджують право власності продавця на майно, договори купівлі-продажу, свідоцтва тощо. Не завжди є можливість такі документи надати нотаріусу при укладенні попереднього договору. Наприклад, продавець має право оформити спадщину, але на даний момент він її ще не оформив, то потрібен деякий час. Або, наприклад, справа розглядається в судовому порядку про визнання за продавцем права власності. Тут є певні ризики покупця, що наразі ще не можна підтвердити право власності. Слід тоді дивитися по конкретній ситуації. Далі нотаріус перевіряє згоду обох подружжя, як зі сторони продавця, так і зі сторони покупця. Також нотаріус може перевірити, чи існують обмеження або обтяження на майно продавця. Чи немає арешту, а можливо майно було передано в іпотеку банку, для того, щоб одразу врегулювати ці відносини і поставити питання про зняття якихось обмежень, якщо вони є, наприклад. Також бажано перевірити при укладенні попереднього договору, чи є зареєстровані особи у відчужуваному житлі. Вони, звісно, мають право там бути зареєстрованими. Їх не обов'язково виписувати при укладенні попереднього договору. І майже ніхто цього не робить. Але якщо там прописані зареєстровані діти до 18 років, покупцеві слід мати на увазі, що при укладенні основного договору купівлі-продажу вони повинні бути виписані, інакше у покупця можуть бути з цим надалі проблеми. Попередній внесок, який передається продавцю, у народі називають авансом чи завдатком. Але, зазначає Марія Міщенко, таке поняття не зовсім юридично правильне. Завдаток за цивільним кодексом – це грошова сума, яку боржник сплачує кредиторові в рахунок належних з нього зобов'язань, обов'язків на підставі вже діючого договору. У нас попередній договір укладається з метою укладення в майбутньому основного договору. Тобто основного договору ще немає, це не може бути завдатком. І якщо це не завдаток, грошова сума, то тоді його називають авансом. Знову ж таки, повинен бути вже діючий договір основний. Це такі певні юридичні нюанси, тонкощі, але щоб люди розуміли, що це не завдаток, не аванс, а інший забезпечувальний платіж, його називають у попередньому договорі. Як правило, покупець його передає продавцеві, а далі, якщо вже укладається основний договір, продавець назад його передає покупцеві, покупець сплачує за договором повну суму за придбане нерухоме майно. Аби попередній договір мав юридичну силу, його необхідно завірити. В Цивільному кодексі вказано, що форма попереднього договору така ж, як і основного договору. Якщо ми говоримо, що основний договір купівлі-продажу нерухомого майна, то він підлягає обов'язковому нотаріальному посвідченню. Отже, і попередній договір повинен обов'язково нотаріально посвідчуватись. Тоді він буде мати юридичну силу, тоді можливо застосовувати якісь штрафні санкції, які вказані у договорі або вказані у законодавстві. І тоді слід вже говорити, що так, дійсно був укладений договір про наміри сторін саме продати та купити нерухоме майно. І наостанок, в договорі купівлі-продажу краще вказати реальну суму, за яку ви купуєте квартиру. Адже якщо у подальшому з будь-яких причин виникне спір і суд визнає договір нікчемним, то продавець поверне вам лише ту суму, яка зазначена у договорі. А якщо у чомусь сумніваєтесь, краще порадьтесь з юристом. Читайте закони, дивіться нашу програму, і тоді ви впевнено зможете сказати «Я маю право».